Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама». У студії для вас працюють Людмила Покиста із сурдоперекладом Ольга Рибак. У сьогоднішній «Подільській панорамі» про таке. Чергове самогубство. У гуртожитку Шепетівського медучилища застрелився завідувач хірургічного відділення районної лікарні. Чи вдалося поліцейським роззброїти громадян? На Хмельниччині завершився місячник добровільного здавання зброї. Криваве вбивство на Хмельниччині. На очах у паралізованої матері чоловік застрелив сина. Постріл, що перервав життя. У Шепетівці наклав на себе руки завідуючий хірургічним відділенням тамтешньої райлікарні Володимир Горлюк. Інцидент стався у гуртожитку медичного училища, де мешкав медик. Чоловік застрелився із власної рушниці. Колеги називають Володимира Горлюка лікарем від Бога, адже до нього приїздили на операції пацієнти не лише із Шепетівського, а й з Ізяславського, Славутського та Полонського районів. Тим часом поліція розглядає різні версії самогубства. Серед причин – негаразди у особистому та професійному житті. Кажуть і про ймовірні проблеми зі здоров'ям. Попрощатися із 54-річним Володимиром Горлюком прийшли сотні краян. Він був надзвичайно чудовою людиною, щирим, добрим, чуйним, надзвичайно талановитим хірургом, мав великі ділові організаторські якості. На посаді завідувача відділення він дуже багато уваги приділяв впровадженню новітніх технологій в хірургії, старався зміцнювати хірургічну службу району, проводив надзвичайно складні оперативні втручання при травмах різного характеру. Цим самим він врятував сотні, а можливо й тисячі людських життів. Можливо, щось пов'язане з якимись хворобами, що також перевіряється. Можливо, людина в собі закрилася, не хотіла щось розказувати. Можливо, проблеми були на роботі. Також такі версії перевіряються, оскільки з пояснень там, знайомих і відповідно самої співмешкання вказують, що чоловік в собі замикався вже неодноразово. Досвяткувалися. У Славуті троє жителів Нетішина відзначили придбання автівки Mitsubishi Pajero, після чого власник позашляховика і його співчарочники вирішили кататися вулицями райцентру та згодом вирішили підрізати автомобіль патрульних поліцейських. Один із пасажирів Mitsubishi відкрив двері машини правоохоронців і спробував витягнути поліцейського із салону. У місцевому відділі поліції кажуть, чоловікам не сподобалося, що патрульна автівка рухалася із увімкненими проблисковими маячками. Патрульним довелося застосувати табельну вогнепальну зброю. Один із пасажирів позашляховика отримав поранення лівої ноги. Йому надали допомогу у Славутській райлікарні. Від подальшої шпиталізації чоловік відмовився. Лише один із трьох затриманих поліцією нетішинців погодився здати аналіз на вміст алкоголю у крові. Результат виявився позитивним. Громадянин дійсно був добряче нетверезий. Наразі у Славутському відділі поліції відкрили кримінальне провадження. Працівник поліції повідомив, що буде застосовувати вогнепальну зброю і здійснив попереджений постріл в сторону ніг нападаючого. Попереджений постріл він не міг зробити вгору, так як знаходиться в службовому автомобілі, і міг задіти важливі органи для життя нападаючого. Відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 345 Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». Міра запобіжного заходу відносно вказаних чоловіків не обиралася. На очах у паралізованої матері батько убив сина. Трагедія, під час якої 68-річний чоловік застрелив свого сина, сталася в одному із сіл Летичівського району. Під час сварки хлопець схопився за рушницю. Батько хотів вихопити її із рук сина. Саме під час цього й пролунав постріл. Але хто натиснув на курок рушниці, буде встановлювати слідство. Того вечора пан Василь, як завжди, доглядав за своєю паралізованою дружиною. Чоловік стверджує, сварка із сином виникла несподівано, як то кажуть, на рівному місці. І став на мене кричати, та ти не так, та то не так, та то не так. Ну, я йому відповідь сказав, він мене вдарив, я його не бив, но назвав погано ти. Він, я тебе зараз застрілю, гадсон. Чоловік каже, коли побачив, що син з рушницею в руках, спробував її відібрати, але пролунав постріл. Та хто натиснув на курок, не знає. Він бігає звідти з ружом, я за це ружо даваю рватися, щоб вирвати його. Бо і як вистріл вийшов, я сам не знаю.
Трагедія сталася на очах у паралізованої матері. У те, що Василь навмисно застрелив сина, місцеві селяни не вірять. Проте про їхні сварки чули не раз. З сусідами він ніколи не спорив, не сварився. А як син звідти втік з Донбасу, бо там війна чи що, приїхав сюди. Вони щось все время не мирилися. А в що? Бо я туди не ходила. Там його жінка лежить у комі, ви ж знаєте. Та й сам підозрюваний підтверджує, суперечки із сином виникали постійно. Він постійно мене не раз лупцював. Він якийсь не... Йому нічого не подобається ніхто. Так сам себе тільки любить. Він не працює чи працював? Він 20 років прожив на Донбасі. У загиблого залишилась донька та дружина, щоправда, колишня. Стосовно чоловіка обрано запобіжний захід тримання під вартою. Як було встановлено під час перевірки, рушниця у нього зберігалась на законних підставах. Дана подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань Литичівського відділу поліції. Попередня кваліфікація за частиною першої статті 115 умисне вбивство, яке передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. Дарина Денисенко із Литичівського району для інформаційного випуску. 31 березня на Хмельниччині завершився місячник добровільного здавання зброї. Подолянни віддали правоохоронцям 211 одиниць зброї, і декого це врятувало від кримінальної відповідальності за її зберігання. Подробиці далі. Різні види зброї. Є такі, що в придатному стані, тобто вони в подальшому йдуть, перевіряються НДКЦ, а є такі вже, що є щось таке, що поломане взагалі. Бачите, це вже такий, що вийшов із ладу, він вже в подальшому просто його здали, він на обліку комусь числився, йому постійно його перереєстровувати. Він вже вийшов з ладу, відповідно, він вже буде зданий на знищення. Бажання позбутися незаконного арсеналу виявили небагато подолян. В основному здавали мисливські рушниці та спецзасоби. Область. 111 одиниць мисливської гладкоствольної зброї, 5 одиниць мисливської нарізної зброї, 41 одиниця холодної зброї, 48 одиниць газової зброї, 6 одиниць пристроїв для відстрілу патронів спорядженими гумовими кулями. І всього 204 боєприпаси різного калібру. 11 громадян Хмельниччини звільнені від кримінальної відповідальності за добровільно здану незаконну зброю. Здану під час місячника зброю вже незабаром перевірять у науково-дослідному експертному центрі, після чого її можна буде переоформити і залишити в себе або навіть продати. А ось непридатну зброю віддадуть на утилізацію. До слова, ті, хто не встиг здати незаконну зброю, ще матимуть шанс зробити це протягом року. Наступні місячники добровільного здавання відбудуться влітку та восени, кажуть правоохоронці. І нагадують, за незаконне зберігання вогнепальної зброї можна сісти за грати. Це стаття 263 Кримінального кодексу України. Зокрема, з початку року зареєстровано всього 52 таких факти. На сьогоднішній день проводиться перевірка по 20 та засуджено вже по 6 справах людей. Конкретно вони отримали відповідний термін чи відповідну кримінальну відповідальність. От передбачено за частиною першою, це носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї, передбачена відповідальність від 3 до 7 років. От, якщо це фінські ножі, кінжали чи холодна зброя, штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. От, і відповідно частиною 3 є звільняється від кримінальної відповідальності особа, яка вчинила злочин, передбачена частиною 1 і 2 цієї статті, якщо вона добровільно здала органам влади власне цю вогнепальну зброю. Далі у подільській панорамі ви побачите. Інсулін лише в аптеках. З 1 квітня змінився порядок забезпечення інсулінозалежних пацієнтів ліками. Блюз, джаз та класика. Національний президентський оркестр зіграв для подолян. Новини спорту. Хмельницькі регбісти стали другими на стартових іграх чемпіонату України. З 1 квітня хворі на діабет отримуватимуть інсуліни в аптеках. Такий механізм забезпечення пацієнтів необхідними ліками передбачає нове законодавство. Досі життєво важливий препарат пацієнти отримували у поліклініках за місцем проживання. Створений реєстр хворі повністю. Хворі, у нас є які інсуліни, які хворі на якій території буде отримувати, в якій аптеці будуть заключені договори з аптеками.
для того, щоб саме аптеки забезпечували хворих інсулінами. На перехідний період ми маємо на двохмісячний запас інсулінів. Чи допомагає зменшення податкового навантаження на фонд оплати праці підприємств легалізувати трудову зайнятість? Нагадаю, відповідно до змін у податковому кодексі, від початку року ставка єдиного соціального внеску знизилася до 22%. До цього вона становила в середньому 40%. Такий крок мав би стати поштовхом до припинення виплати зарплати у конвертах, а відтак і до сумлінної сплати податків. Принаймні, таку мету нібито мали законотворці. Чи стало так насправді, спільно з'ясовували представники влади, бізнесу краю та фіскальної служби. За словами фіскальників, податкові нововведення мають допомогти підприємцям зекономити їм трохи грошей, адже частина податкового навантаження тепер відійшла й працівнику. Наприклад, якщо нарахована заробітна плата роботодавцям становить 10 тисяч гривень, то на руки працівник отримує так звану 8 050 гривень, а підприємство сумарно витратить 12 200. Що це значить? Значить, підприємство із цих 10 тисяч сплатить додатково, як то кажуть, навантаження безпосередньо на роботодавця. Навантаження в форматі податків. Це 2200 гривень, а ця сума 18% і 1,5% військового збору сплатить безпосередньо людина. Однак позитивні зміни від зниження єдиного соціального внеску відчують не всі категорії підприємств. Ті, хто легально працював, легально сплачував податки, вони і будуть сплачувати менше. Ті, хто почали виходити з тіні, це друга група, почнуть платити, на жаль, більше. Тобто почали вони, я маю на увазі, в минулому періоді, а не зараз. А ті, хто працюють переважно в тіні, це третя група, зекономлять на податках, залишаючись в тіні і оформлюючи співробітників на мінімальну зарплату. Проте є ризик, що нова система оподаткування зарплат не стане достатнім стимулом для детінізації. З цим погоджуються й підприємці. Ви зайдіть сьогодні на кожне підприємство, яке є. Вам скажуть на тих нелегальних підприємствах, котрі є, що люди 146 гривень на сьогоднішній день з мінімалки, так, Валерій Петрович, платити не будуть, бо час важкий. Я не буду платити 146 гривень. Ну і що, що ви за мене платите єдиний соціальний внесок? Я не буду платити, для мене це теж гроші для сім'ї. Планувалося також, що зменшення навантаження на фонд оплати праці має спонукати власників підприємств підвищити своїм працівникам заробітну плату та відповідно вчасно сплачувати податки до бюджету. Однак представники бізнесу не поділяють такий оптимізм. З чого його збільшувати? Ми кажемо, навантаження по фонду оплати праці сьогодні 34%. Добре, супер, окей, це добре. Але додайте до фонду оплати праці сьогодні оренду землі, яка піднялася, ту оренду приміщень, яка абсолютно ніким не контролюють. Добавте до цього, скільки крадуть з експлуатації, з тих же підприємців, котрі знімають в оренду. Да? Ніхто ж нічого не контролює. Отож, дійшли до висновку, що нові податкові зміни – не до реформи, яка й дасть не до результати. Тому й вирішили ще й інтенсивніше спільно обговорювати, розробляти пропозиції й обов'язково подавати їх вищим щаблям влади. Блюз, джаз, класика у виконанні Національного президентського оркестру. Такою програмою мали можливість насолодитися хмельничани, зокрема військові та їхні родини. Концерт відбувся у будинку офіцерів мікрорайону Ракове. Про особливості концертної програми у сюжеті Тетяни Ворожцової. Концертна зала будинку офіцерів Хмельницького мікрорайону Ракове заповнена вщент. У виконанні Національного президентського оркестру лунають блюз, джаз, класика. Враховуючи на те, що віддалені такі міста, ми, як кажуть, своє мистецтво даруємо і військовослужбовцям, і на полігонах, і в гарнізонах, тобто і в Рівне на полігоні, от у Хмельницькому на даний час для військовослужбовців, членів сімей Хмельницького гарнізону. Творчий колектив, лауреат багатьох міжнародних фестивалів, уже чверть століття займається розвитком національної музичної культури. Ми плануємо наші концертні програми не одного напрямку, а різні. І класична музика, і національна, українська, і сучасна, і багато творів написано
і нашому війську, залучаємо і співаків, і солістів-інструменталістів. Люди різні. Одним подобається Засухін, другим подобається Фаркушака. Музика кордонів немає. А як жаль оркестру, я виконую ту справу, яку виконує весь наш оркестр. Ми спільно робимо одну, на мій погляд, дуже важливу справу виховання взагалі. В даному випадку і військових, як би там не було, а піднімаємо насти, піднімаємо їх дух. Головне, щоб вони гарно робили свою справу. Приїзд такого професійного колективу – це і непересічна подія, і велика честь, стверджують хмельничани. Приїзд такого колективу, такого рівня – це велика подія. Тетяна Ворожцова, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Жінка – господиня, коханка чи дружина, партнерка чи муза, мати чи творець власного життя? Неординарний фотопроект лекцію про сім життів сучасної жінки презентувала хмельничанкам співачка і телеведуча Ольга Горбачова. На пізнавальному заході із жіночого розвитку, що відбувся в обласному художньому музеї, побувала і моя колега. Виставку «Сім життів жінки» Ольга Горбачова позиціонує не як світську подію, а як творчий і навчальний захід. На ньому співачка не лише представила чорнобілі світлини, які демонструють безліч ролей жінки, а й поспілкувалася з хмельничанками на вічні теми – про кохання, щастя, материнство, жіночу силу та самореалізацію. Говорили про те, як зберегти рівновагу між усіма обов'язками вдома і на роботі, знайти баланс між саморозвитком, коханням та сімейним життям. І при цьому не втратити сили, енергію та натхнення, які потрібні для створення гармонії у всьому. І в мене лекція дуже-дуже практична. Там конкретно по пунктах говориться про те, що ми маємо зробити в кожному житті жінки, аби гармонійно реалізуватись. Ми розподілили такі, ці життя жінки за такими назвами, як господиня. Ну, це наше життя в побуті, життя в контакті з задоволенням. Ми назвали це життя жінки-коханка. Це наша соціальна реалізація, життя жінки як партнера, наше сердечне життя, життя жінки як дружини, жінки, матері і доньки, наше творче життя як музи і наше інтуїтивне і духовне життя – це творець свого життя. Понад сотня хмельничанок, відвідувачок заходу, не приховували свого захваду від світлин та лекції. Мені подобається ця людина як творча особистість, і мені здається, буде чудовий вечір. Кожна фотографія є особливою і розказує про жінку з різних боків. Вона описує, ну, ділиться своїми набутими досвідом, дає рекомендації, як справлятися з тими чи іншими ситуаціями. Бути жінкою складно, підсумовує Ольга Горбачова. Та переконана, що кожна унікальна. І її щастя лише у власних руках. Бути жінкою – це неймовірно цікаво. Насправді складно. Про це дуже захоплююче. В якомусь віці ти несеш сексуальність і краса домінує над всім. В якомусь віці ти вмієш дуже сильно кохати. Це відкривається ця можливість тільки з віком. Ну, а вже в більш поважному віці в тобі відкриваються нарешті твої якісь екстрасенсорні можливості бачити ясно свій шлях, показувати свою мудрість світові. Хмельницький Evolution Sevens здобув срібло на першому етапі чемпіонату України із регбі-7. Стартові ігри днями відбулися у Львові. У групі з нашої команди змагалися ще три. Про результати подільських регбістів дивіться далі. Добути срібло. Таке завдання поставили перед собою хмельницькі регбісти напередодні ігор. Торік Evolution Sevens був бронзовим призером чемпіонату України. У цьому сезоні команда вирішила стати на щабель вище. У першому турі змагання завданням хмельничани впоралися на відмінно. В першому турі в нашій групі було 4 команди. Це Верес, місто Рівне, обіграло їх 45-0. Техас, це друга команда Харкова, обіграло їх 71-0. Хлопців я дуже підготував. Перші ігри вони просто рвали і метали, скажімо, були дуже заряджені на боротьбу. І наш основний конкурент за вихід в півфінал – це команда ШВСМ «Легіон 13», так само місто Харків. На перших минутах матчу ми 5-0 програвали, але все добре, 43-5, ми цей матч теж виграли. У півфіналі хмельничани обіграли київський «Ребелс». Виграти у фіналі нашим регбістам не вдалося.
В фіналі, на жаль, програли команді Харкова. Це команда професійна, люди професійно займаються регбі. От, в Хмельницькому це аматорська команда, нагадаю. От, ну, не вийшло, скажімо так, гра не пішла, програли, але я думаю, що в нас є шанси з ними поборотися і в другому, і в третьому турі. Та зустріч з головним конкурентом ще попереду. Таким, за словами Олега Плахотнюка, для нашої команди є одеський «Лідерс». З ним хмельничани гратимуть у другому турі змагань. Він запланований на середину квітня в Одесі. Загалом чемпіонат України з класичного регбі складається з 3 турів. За їхніми результатами й буде визначений переможець. На цьому ми завершуємо подільську панораму. Нехай вам щастить!